Це наш ліфт. Золотий. Включаємо на ліву кнопку. Двері закриті і пропеллер. Так, ось ми приїхали на нову вечерю. І від ліфту ми йдемо назад. Он прямо спеццентр. Це головний ресторан. Дорога до моря. Зараз ми покажемо, які ми попадемо в друге ізмірення. Тільки спочатку ми пройдемо друге. Потім попадемо в друге. Така дорожка. Тільки нам не треба автомобіль. Ось ми зараз йдемо. Такий тут прикольний. Тут є пространні туалети, чоловічий, жіночий і дресінг-рум для перевдягання. Охорона. Тут є вихід на базар і на екскурсії. Такий тунель до моря. Зараз будемо. Дорога, в принципі, не дуже довго. Дуже швидко. І через тунель. У сусіднього готелю, у нас Grand Colibris, сусіднього готеля, бачите, який колір. На дворі, на палючому сонці. Тут душик, біч-бар, вже працює кафе і наш пляжик. Ось.